Безсумнівним лідером в театральному просторі України назвали критики на Шекспірівському фестивалі в Гданську, Республіка Польща, Івано-Франківський академічний театр імені Івана Франка. 1 жовтня виставою «За двома зайцями» колектив розпочинає новий 79-й сезон. Про шляхи оновлення, про пошуки і перспективи говорили на прес-конференції. Численні здобутки театру на українських і міжнародних сценах впродовж 10 років – свідчення кропіткої праці і творчого росту колективу. Цього року в театр прийшли 14 молодих акторів, головний диригент Богдан Ткачук, головний художник-сценограф Олеся Головач. У нас проходили конкурси на заміщення багатьох посад. І дуже сильно наш колектив оновився, омолодився і в керівному складі, і в творчому. Творчий колектив працює над проєктом нового стилю театру. Це новий логотип, стильові нововведення і, звичайно ж, репертуар. До постановок запрошені вже відомі майстри світової сцени. Буде режисерський дебют актора Олексія Гнатковського. Це давня мрія, я думаю, що це буде режисерський дебют, власне, як особисто режисера, але не взагалі дебют Олексія Гнатковського, тому що багато вистав, ви знаєте, ми створювали з ним разом. І він на кінець листопада презентує роботу за... Я не знаю, за книжкою, роман. За романом «Ремарка на Західному фронті. Все без змін». Це його інсценізація, його бачення. Театр в пошуках. Колектив оновлений. Попереду нелегка праця над репертуарною палітрою.